OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ситуація не дуже добра, м'яко кажучи, оскільки всі квадратці дійсно готуються до в ультимативній формі зараз до перемовин з одного боку, а з іншого боку готуються до війни. І, в принципі, все так виглядає, що саме ультимативна форма і такі ставки високі саме направлені на те, щоб їх не змогли прийняти. Себто або на цих перемовинах Росія здасть частину цих позицій і хоче домовити стосовно декількох з ключових елементів, або Росія фактично з самого початку робить ці перемовини вже не життєздатними, саме для того, щоб розпочати якусь регіональну війну і вже з результатами неї домовлятися. Тому для нас, направду, в цих перемовинах на сьогоднішній день особливо очікувати позитиву не приходиться. У випадку, якщо підуть на поступки Російської Федерації і вдасться домовитися стосовно певних конструкцій, це буде, прецедент такої великої домовленості, яка не матиме під собою ані базового рівня довіри, тому що немає рівних правил, однакових правил і поля довіри між Російською Федерацією, західними країнами, Сполученими Штатами окремо, Китаєм тощо. Тобто така конструкція, вона не має інструментів, на базі яких можна і збудувати, щоб довіряти іншій стороні. Ну, якщо тільки не написати це на зворотній стороні Будапештського меморандуму ці домовленості, тоді стане зрозуміло, що їх ціна самого початку нульова. Другий момент. Немає інструментів для того, щоб дійсно це впровадити. Наприклад, якщо домовляються про певну конструкцію безпеку всередині Європи, як це говорить про розділ Європи і на сфери впливу, то в Російської Федерації недостатньо інструментів, механізмів, яким чином тримати навіть країни-сателіти. Ми бачили ситуацію з Нагорним Карабахом і з тим, як Туреччина, фактично, і Росія за спиною Азербайджану і Вірменії вирішили свої питання. Але, знову ж таки, пропорція змінилася в пользу Туреччини. Туреччина значно посилила свій вплив, Російська Федерація втратила. І ми говоримо про країни, в яких Російська Федерація була значно присутня. І Азербайджан, і Вірменія. У Вірменії взагалі війська ФСБ стоять на прикордонні, є фактично прикордонну службу. А і на території Росії, на території Вірменії є частини російських. Є російська частина на території, абсолютно вірно. І навіть тут Росія не може проконтролювати. Ми знаємо, які процеси по Казахстану, знаємо останні процеси по Татарстану, де батьки пишуть заяви масово, що діти хочуть, щоб їх діти навчалися татарською мовою, а не російською. Тобто і всередині самої Росії, і на периметрі російського геополітичного впливу в неї недостатньо інструментів, окрім залякування, для того, щоб мати якусь геополітичну привабливість. Навіть з Білорусі ми бачимо, як Лукашенко до останнього намагається, як уж наскоріться, але тим не менш розширювати своє поле маневру і намагається крутитися, зберігаючи свою посаду. Тобто немає привабливості в Росії. І третій момент. Немає і в Сполучених Штатах достатнього впливу інструментів для того, щоб, ну, скажімо м'яко, переконати світ сприйняти такі домовленості з Росією. Тому що, є частина країн, які взагалі не визнають за переможцем Другої світової війни їх унікальну роль в світоустрої і право на постійне членство в Радбезі ООН і багато інших, скажімо, пряників, які дісталися їм після Другої світової війни через те, що сьогоднішнє ООН є малодієвим інструментом. Ми бачимо, що воно не змогло ані захистити, ані відреагувати, ані убезпечити світ і, скажімо, покарати порушника правил Російську Федерацію. Тому і Туреччина, ми бачимо, вже заявляє, що чому це тільки ці країни будуть вирішувати. А ще потрібно африканські країни долучати, і взагалі потрібно розширювати цей клуб. Є інші країни, як то Австралія, Канада, Бразилія, Японія, Корея, інші перелічувати, які не мають ядерної зброї, наприклад, не є, мають суперсили, але мають сильні економіки, соціально сильні, політично сильні. І вони розуміють, що якщо запуститься переділ світу і з Російською Федерацією буде така домовленість, то немає жодної гарантії, що через 5-10 років лінійка не пройде по їх кордонах і не будуть домовлятися стосовно них, коли захоче, наприклад, Китай з Сполученими Штатами або з Росією когось поділити. Я дуже тішуся, що поки не знаю України, не розумію Україну. Я дуже тішуся, що в Росії немає справжніх експертів щодо України. Те, що вони думають про Україну, надто примітивно, надто просто. Я знаю, бо цих експертів знаю, насправді, дуже багато з них знаю, і вони самі це часом визнають, цинічно визнають. Бо Україна надто складна конструкція, і Путін її впритул не розуміє. І взагалі ця стаття, знаєте, я лише скажу, я дивуюся, наскільки вона є ідіотична з точки зору історії, і скільки вона є безнадійна з точки зору літератури. Вона просто, ну, не знаю, такий довгий, скучний текст, знаєте, писати, і ще причому з такою кількістю історичних горіхів це треба вміти. Чи маємо паралелі про це? Я мусив би добре подумати.
Я поки що ближчих паралелей не знаю, може, хтось з вас допомагає. Мені здається, що не графічні паралелі, просто відновлення того самого старого дискурсу 19-20 століття, 19 століття радше. Знаєте, що це заява монополії на цю територію через першу чергу монопольну історію. Раз ми маємо монополію на цю історію, отже ми маємо монополію на територію, отже ми маємо право на політичну монополію, отже ми маємо право це завойовувати, бо це наше. Знаєте, і оце дуже важливо є. Я, може, інший образ наведу, який мені дуже близький є. Це не мої образи. Тут немає насправді в цій книжці оригінальних ідей. Просто безсоромно списую чиїсь ідеї, але часто покликаюся, чи ці ідеї є. І я колись оця ідея, ми колись мав дискусію з російськими ліберальними, це нормальними істориками, і хтось із них вжив дуже гарного образу. Як виглядає Росія зараз? От від собі, як називається, те, що велика машина, яка їде по місцевиці без доріг. Як це називається? Важковік? Позашляховік, вибачте. Каже, російський позашляховік, який зі своєю швидкістю їде по бездоріжжю. І все, що бачить ці вої, це заляпане болотом переднє скло, яке нічого не дає. І єдиний спосіб, що він може бачити, це заднє скло. То Росія все більше і більше занурюється в історію. Росія дивиться взад. Росія не має майбутнього і не хоче мати майбутнього, тому що вважає, що те, що є, це і добре, і це було століттями всі інше. Розумієте, це дуже важливо. Отже, чим для мене Україна вигідна? Україна назад не хоче дивитися, не здивляється так на свою історію. Тому що Україна все-таки відчуває, що треба щось міняти, знаєте, і оце є велика перевага. Ми все-таки задивлені майбутнє, тому що є сильний запит на зміни. Українське питання завжди залишалося Ахіллесовою п'ятою Радянського Союзу. Часом це не говорилося, часом не усвідомлювалося, але коли ходили до кризи, коли нас відчувалося, що Радянський Союз рветься в Україні. І це було літом 41-го року, коли Радянський Союз, радянські війська виступали швидко з України. Це було дуже важливо, що хочу показати, в 68-му році. В 68-му році, коли радянські тактики роздавили праську весну, одною з головних причин було українське питання. Тому що боялися, що якщо вони не покладуть край праски весні, не боялися, що не втримають тому таку Україну. Розумієте, дуже важливо це є. Обама якраз, йому принадлежить знаменитая фраза, очень искренняя такая, отражающая его мировоззрение. Уже уходя, он давал такое прощальное интервью Гольдбергу в журнале «Атлантик». Он сказал, ну что, понимаете, русские хотят изнасиловать Украину гораздо больше, чем мы ее хотим защитить. И так останется всегда, и в этом проблема. Это твердое убеждение. Обама вообще, понимаете, в чем дело? Вы спрашиваете, откуда вот эти настроения такие примиренческие в отношении к путинской России появляются? Да ведь 12 лет не было в овальном кабинете человека, который бы олицетворял лидера свободного мира. Несмотря на противоположность взглядов, и Обама, и Трамп, 12-8 лет Обама, и 4 года Трамп, работали на одну и ту же линию. Уход Америки из мировой политики, отказ ее от обязанности вот этого лидера свободного мира, обязанного защищать демократию от натиска авторитарных режимов. Обама это делал слева в позиции. Он всегда был убежден, так его воспитывали в детстве разные люди, в виновности американского империализма перед угнетенными народами мира. И помните, он свою каденцию начинал с публичных извинений там, перед арабскими народами, еще перед кем-то и так далее. А Трамп проводил ту же политику ухода от обязанности такого мирового полицейского с противоположных, с правых позиций. Он считал, что Америка слишком хороша, а вот ее союзники эксплуатируют ее, в том числе экономически. НАТО устарела, организация дерсовая, она не нужна и так далее. Оба они двигали в том же направлении, то есть надо признать, что такая тенденция усталости от роли мирового арбитра, мирового полицейского, лидера свободного мира, она нарастает.